Санек! Братуха! Коли емоції навіть наймогутнішим із чоловіків стримувати не варто. У Чернігові сьогодні зустрічали власних прикордонників, що боронили міждержавний український рубіж на межі Луганської області. Хлопці повернулися на перепочинок додому, натомість їм на заміну в зону АТО продовжують їхати інші і професійні українські вояки, і добровольці. Словом, перемир'я триває. Про перебіг подій на сході України і вплив українського питання на світові економічні процеси говоритимемо в найближчі півгодини. Добрий вечір. Це спецкор на 2+2. На передову з інспекцією найвищого командного гатунку. За 30 кілометрів до Донецька у Курахове нині навідався верховний український головнокомандувач. Росію на енергетичний смітник. Росіяни радісно повідомляють про сувору зиму, але нас не зупинить сувора зима. Поляки пропонують Україні власне вугілля. Про Росію енергетично, є думка, взагалі забути. Убивча нафта. Вартість чорного золота на світових торговельних майданчиках зменшується щодня. Уже існують $89 за барель. Бюджет Росії сьогодні тріщить по швах. Кого найпершого такі ціни повинні вбити, то це кремлівського Путіна. 40 автобусів із бойовиками перетнули російсько-український кордон. І ще 30 бойових машин заїхали на територію нашої країни із Суміжної Федерації через Успенку. У РНБО стверджують, що всі бойовики, яких перекинули тепер в Україну, пройшли курс спецпідготовки на базі головного розвідувального управління російського генштабу в Ростові-на-Дону. Ну і обстрілювати житлові квартали українських міст та позиції українських військ на сході бойовики не припиняють ні на мить. Найбільше за останні 24 години пережили жителі Дебальцево та Щастя. Відео з переповненого тілами Донецького моргу в мережі з'явилося одразу після появи звіту ОБСЄ. Його виклав один з британських стрингерів, який працює на сході України. Екскурсію покійницькою проводить звичайний санітар. Здесь більшість гражданських чи воєнних? За даними ОБСЄ, у трупарні понад 60 тіл загиблих місцевих жителів, що третій не впізнаний. Працівники Донецької лікарні, на території якої міститься обласний морг, кажуть, такої кількості жертв тут іще не бачили. Я можу стати на коліні і сказати, пожалуйста, прекратіть війну. У нас гибнуть люди, у нас дома, як спичечні коробки, розрушаються. Тільки хватить нас бомбити. Нету сил, нету ніяких сил. Через обстріли Куйбишевського району Донецька напередодні загинули троє мирних жителів і ще п'ятеро поранені. Зруйновані понад десяток будинків, пошкоджені газогони. Сьогодні вранці жителі Київського району знову чули залпи важкої зброї. Бойовики вкотре намагаються штурмувати аеропорт. Поблизу Шахтарська в братській могилі знайдені тіла 7 українських десантників. На рукавах загиблих прив'язані жовті стрічки. В одного при собі були документи. Саме по них пошукова організація «Народна пам'ять» намагатиметься встановити особи загиблих. Шахтарськ і досі контролюють бойовики. Час до часу там триває стрілянина. За даними РНБО, минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції минулося без жертв військових. 7 поранені, 10 визволені з полону. Тим часом бойовики не припиняють обстрілювати позиції українських військових і продовжують ротацію військ. З території Російської Федерації продовжується заїзд в Луганську область найманців, які пройшли підготовку в навчальному центрі головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, які знаходяться в Ростові-на-Дону. За оперативними даними, тільки за останні 2 доби на території України зайшло близько 40 автобусів з найманцями. Ситуація в Донбасі у найближчі 2 тижні лише погіршуватиметься. Це песимістичний прогноз НАТО. І все через вибори. Світлана Фічун, Донбас, спецкор 2+2. На тому такі Донбасі відбулися кадрові зміни. Президент Порошенко сьогодні прибув на схід, щоб особисто представити 2 нових губернаторів Донецької та Луганської областей. Замість Сергія Тарути Донеччиною керуватиме відтепер генерал армії Олександр Кіхтенко. У лютому 2005-го він був командувачем внутрішніх військ України. 2010-го його звільнили. Нагадаю, Сергія Таруту призначили на посаду в березні, буквально за день до захоплення Донецької обладміністрації проросійськими терористами. Тож Донеччину він керував фактично переважно з Маріуполя або з Києва. Зараз колишній очільник області балотується до Верховної Ради і саме цим пояснив власну відставку. У Сєвєродонецьку верховний головнокомандувач офіційно представив і луганського нового очільника Геннадія Москаля. Саме в Сєвєродонецьку президент пропонує створити ще й постійну військову бригаду. Місто українська армія, нагадаю, звільнила ще в липні. Від міської смуги до передових позицій у зоні АТО
Тут лише 20 кілометрів. Дійсно, одна із найважливіших завдань – це повернути українську владу до кожного населеного пункту. Це потрібно робити негайно, щоб люди відчули, що є українська влада. У Дніпропетровську сьогодні попрощалися з 21 бійцем, що загинув в зоні АТО, імена яких дотепер залишаються невідомими. Їхні тіла були настільки понівечені в боях, що цих воїнів без спеціального аналізу впізнати просто неможливо. Це можуть бути як військові Збройних сил, так і представники добровольчих батальйонів або Національної гвардії. Замість рідних останню путь захисників вітчизни проводжали сьогодні кілька сотень дніпропетровців. Це найменше, кажуть городяни, що вони могли зробити для загиблих воїнів. Загалом на Алеї Героїв на міському цвинтарі вже поховали 74 невпізнаних бійців. У кожного з них узяли зразки ДНК. Зараз також збирають зразків можливих родичів, щоб за результатами молекулярно-генетичної експертизи встановити імена загиблих. Але збігів із тими, хто знайшов останній спочинок у Дніпропетровську, поки що немає. Та діти наші, як їх не провести? Я просто случайно узнала, що тата саме всі діла бросила і приїхала сюди. Вони за нас умерли. Ну, я з поселка Старобешева Донецької області. Там такі бої були, що... Я не можу говорити. Ну, нам потрібно віддати дань пам'яті воїнам, які захищають нашу родину. І ми не можемо інакше. Це стосується всіх нас зараз. Зрадники серед своїх, або, можливо, просто службова недбалість. У мережу потрапив список особового складу 80-ї української аеромобільної бригади. У переліку більше як 500 десантників, більшість із яких родом із Буковини. Мало того, той перелік днями оприлюднили ще й кілька російських сайтів під заголовком «Вони вбивали Донбас». У документі докладно описано, хто з військових зараз перебуває в зоні АТО, хто у відпустці, а хто лежить у шпиталях. Денис повернувся із зони АТО декілька днів тому. Про те, що його прізвище та військове звання разом з даними товаришів по службі потрапило на проросійські сайти, дізнався ще на сході. Жінка позвонила, сказала, так і так, є в інтернеті. Подивився, ну, що зробиш, що є, то є вже. Ну, всі наш батальйон, повністю наш батальйон. Денис каже, те, що конфіденційна інформація про військовослужбовців потрапила у вільний доступ, до того ж на сепаратистські сайти десантників особливо не збентежило, на відміну від членів їх сімей. Таких солдат, як ми, куча. І вони знають на кожен батальйон, знають фамілії, дехто, що це ж розвідка полюбе працює. Яким чином секретна інформація опинилася в інтернеті, у військовій частині, де служать майже усі згадані у списку, коментувати відмовилися. І порадили звернутися в Службу безпеки України. Тобто ніяких коментарів не буде? Дякую. До СБУ звернувся і мер Чернівців Олексій Каспрук. На прохання родичів військовослужбовців він надіслав листа голові відомства Валентину Наливайченко. Це інформація, яка була оприлюднена на новоросійських сайтах, їх обурила, їх перелякала, тому що там, ну, фактично це хтось здав військову таємницю. Тому я звернувся до відповідних спецслужб для того, щоб, по-перше, провели розслідування, як ця інформація стала доступною противнику, а друге, щоб вжили заходів по захисту сімей військовослужбовців. Скільки часу треба буде Службі безпеки, аби знайти винних у зливі інформації, невідомо. Проте десантники у частині не на камеру кажуть. Цей документ обійшовся тому, хто його замовив, недешево. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Спецкор 2+2. На Дніпропетровщині затримали шпигуна. Він збирав інформацію про переміщення українських військ і мав відстежувати маршрути інкасаторських машин. 40-річний чоловік проїхав Запоріжжя та Дніпропетровськ і саме прямував на Донеччину. На одному з блокпостів його зупинили бійці з полку спецпризначення «Дніпро-1». Після перевірки з'ясувалося, що затриманий кримчанин, чоловік мав при собі два паспорти – український та нещодавно отриманий російський. Він зізнався, що його завербували спецслужби Федерації, після чого він пройшов ще й спецпідготовку в навчальному центрі на території Росії. Он прошел определенный курс подготовки на учебном центре, который расположен в Крыму, где с ним работали специалисты ФСБ, обучали работе диверсионной и террористической. Как он сказал, обещали в неделю $400. На приморській ділянці фронту час відносного спокою не витрачають даремно. Біля Маріуполя нині вибудовують та вдосконалюють третій рубіж оборони, фактично вже в межах міської смуги. Мало того, на блокпостах та у військових розташуваннях почали зводити помешкання на зиму.
Ясна річ, про комфорт класу люкс не йдеться, але від холоду та снігу, каже Євгеній Гарков, вагончики бійців точно вбережуть. І ржавий, порепаний, проте з дахом над головою і обігрівається. Це фактично перший зразок контейнера, у якому зимуватимуть українські солдати поблизу Маріуполя. Незабаром його ще засиплять землею і накриють бетоном для того, аби він не прострілювався. Ще в деяких моментах будуть додаткова обладнання з пліти, тобто зверху кластись буде плити, а також захищатись землею і та іншими захисними матеріалами. Таким чином, в цьому модернізованому помешканні тимчасовому можна буде нормально відпочивати у вільний час та захищатись буде певним чином від артилерійського обстрілу. Один вилився у 10 тисяч гривень. Загалом закуплять на мільйон, щоб кожен солдат узимку був у теплі. Усередині новенька дров'яна буржуйка і полиці у вигляді ліжкомість лише на 14 душ. Таких контейнерів буде по 3, по 4 контейнера на кожний блокпост. Тобто, якщо у нас зараз по периметру, ну, десь якраз це кількість уйде. Плюс к этому ще командування штабу АТО поставило перед нами задачу ще десь 40 контейнерів приобрести. Поки одних утеплюють, інші зігріваються за допомогою оковитої. У Маріуполі розгорівся скандал. На відео нібито українські військові, озброївшись автоматами Калашнікова, зупиняють водіїв та вимагають у них гроші. Це зафільмували місцеві у 23-му мікрорайоні міста. У міліції цей інцидент поки що не коментували. Кажуть, питання не до них. У місцевому штабі АТО говорять, цей випадок має розслідувати військова прокуратура. Місцеві ж активісти кажуть, місту вже давно потрібна так звана військова милиция. Вопрос о создании какой-либо военной милиции в городе уже как бы поднимается не в первый раз, и лично полк Азов его затрагивает, потому что они реагируют на все вот такие вот случаи. Если еще и вот этот случай подтвердится, что он был совершен служащим вооруженных сил, я думаю, это будет в скором времени. Кажуть, випадки вже були, проте не такі зухвалі. Зараз зловмисника активно шукають. Нібито він тікав із товаришем на «Жигулях» 99-ї моделі. Подейкують, що це були солдати, які полишили місця дислокації самовільно. Але силові відомства робити висновки не квапляться, бо ще слід довести, чи це був солдат, чи одягнений у військовий одяг місцевий чоловік. Євгенія Гарков, Ігор Ткач з Маріуполя, спецкор 2+2. Американський ракетний есмінець USS Cole увійшов до акваторії Чорного моря через Босфор. Корабель проведе там навчання з морської безпеки. У заяві американського військового флоту йдеться, що в такий спосіб, не в останню чергу, США демонструють прихильність до колективної безпеки та миру, а також хочуть заспокоїти своїх партнерів по НАТО у світлі російської інтервенції в Україну. Останній американський корабель есмінець Sea Breeze 12 вересня, нагадаю, залишив Чорне море, щойно завершилися міжнародні морські маневри країн-членів НАТО. І Кремль руйнується, принаймні економічно. Росія опинилася на межі навіть не кризи, але справжньої катастрофи. Щоденне падіння ціни на нафту в світі ще тиждень-два, і якщо збережеться сьогоднішня динаміка на біржах, цілком може відкинути Кремль навіть не в 90-ті, але на початок 80-х за рівнем якості життя та розвитку економіки. Таке вже було в історії наприкінці тих таки 80-х, коли Саудівська Аравія вибухнула нафтовим дощем, а вартість нафти радянського видобутку покотилась у безодню. Нині ж до найвпливовішого нафтового гравця у світі Саудівської Аравії приєднується ще й Лівія з Іраном. Чорне золото щодня втрачає у ціні. Улітку росіяни ще хизувалися, що санкції США та ЄС їх не зачеплять. Тією порою нафта коштувала на $10 дорожче, ніж Кремль закладав у цьогорічний бюджет. Нині ж зі $115 барель упав до рекордно низького рівня у 89. І це, кажуть експерти, далеко не межа. За прогнозами аналітиків, іще до кінця місяця на біржах побачать ціну $85. А до кінця року світові ціни на енергоносії цілком можуть змусити росіян розпочати власний майдан. Ближе к концу года, і тут я ожидаю возможное снижение до $70, даже возможно, то есть как бы чуть ниже, поскольку инвесторы, выходя традиционно, маятник качает в обратную сторону, то есть, скажем, те контракты, которые могли превратиться в товарні контракти, тобто виліться в поставку, тобто будуть закриватися. До падіння цін на нафту причетний і долар, курс якого невпинно зростає щодо всіх світових валют, і інвестиційні компанії, які торгують нафтою на біржах. Це реагують так звані спекулянти, да, біржові гравці, і вони забирають кошти
цього ринку, зменшують кількість операцій і вартість нафти знижується. Справжній ляпас економіці Росії дала і Саудівська Аравія. Тамтешні шейхи, не інакше як знущаючись над своїми головними конкурентами по нафтовому ринку, почали відверто демпінгувати на ціні. Саудовська Аравія, я думаю, тобто адекватно оцінила ту тенденцію, яка складається на мировому ринку. Тобто, ну, услышала американців по отношению, тобто, как бы, к їх планам, я имею в виду, прежде всего, в фінансовій сфері, да? Укрепление до долара – это тоже, тобто, одно из отражений этих тенденций. И приняла решение, тобто, как бы, на плавное снижение стоимости нефти, да? Поэтому, тобто, как бы, стоимость нефти Саудовской Аравии, тобто, является дополнительным фактором, который является індикатором, по суті діла, для міжнародних ринків. Деякі економічні експерти переконані, невдовзі росіяни залишаться у злиднях і отримають нікому не потрібний, окрім них самих, енергетичний нафтовий ресурс. Адже на ринок чорного золота повернулась і Лівія, яка невпинно тисне на котування своїми пропозиціями, і Іран, із якого буквально днями зняли ембарго на постачання. Це буде додатковим фактором, який призведе до зниження цін на світових ринках. Але я ж кажу, що все ж таки іранська нафта не є основним елементом, який впливає на цінову нафтову кон'юнктуру. А якщо ціни будуть на рівні 70-80 доларів, то в найближчі 9 місяців Росію чекає дуже потужна економічна криза. І ще більше поглибити економічну прірву для Росії може той таки Іран. Окрім нафти, країна володіє чималим об'ємом природного газу. Нещодавно тамтешні енергетики заявили, що готові цілком витіснити «Газпром» із європейського газового ринку. Єдине, чого просять у Тегерані, то це вільного доступу до двох найпотужніших трансконтинентальних газогонів та НАП та ТАП. А це сьогодні, кажуть експерти, питання суто політичне, і враховуючи, що в Європі тепер панують дуже потужні антиросійські настрої, цілком вирішуване. Віталій Фанасьєнко, Михайло Потята, Спецкор 2+2. Свою чергу в НБУ пообіцяли стабілізувати український валютний ринок іще до кінця року. Про це повідомив перший заступник голови Нацбанку Олександр Писарук. Для цього НБУ проводитиме валютні інтервенції, зокрема аукціони з продажу валют. Лише завчора Нацбанк продав понад 99 мільйонів доларів, і це більше як для півсотні комерційних фінустанов. Цього вистачило, щоб задовольнити, кажуть, попит відсотків на 80. До кінця ж місяця Нацбанк може продати 562 мільйони доларів зі своїх валютних резервів, і цих грошей, за словами регулятора, повинно вистачити, щоб задовольнити потреби населення. Крім того, аби утримати курс на рівні 13 гривень за долар, працівники НБУ спільно з правоохоронцями проводитимуть регулярні перевірки обмінних пунктів та банківських установ. Вчора ми провели разом з Міністерством внутрішніх справ перевірку 21 обмінного пункту і каси банків і виявили близько 6 порушень. Ми будемо ці перевірки проводити і суворо застосовувати суворі заходи впливу. Мінус Росія на енергетичному полі, принаймні у його, то таки поля, в вугільній складовій. Попри тиск з Кремля, Польща пропонує Україні своє вугілля та обіцяє виконувати домовленості щодо реверсу газу. І хай би як, це не бісило Путіна. Підтримку Україні висловили сьогодні очільники парламентів Польщі, Литви, Швеції, Данії та Ірландії. Дипломатичний десант висадився в Києві напередодні парламентських виборів. До перегонів прикута без перебільшення тепер увага всього світу. І європейці обіцяють направити в Україну достатню кількість своїх спостерігачів. Війна на кілька фронтів. Україні доводиться відбивати російську агресію, проводити реформи і вибори. Мандат довіри від народу, наголошують очільники парламентів європейських країн, владі потрібен для перемоги на усіх цих фронтах. Зі свого боку обіцяють підтримку. Попри тиск Росії, яка погрожує Заходу зменшити подачу газу і лякає прогнозами на люту зиму. Від реверсу газу в Україну змушена була відмовитись Угорщина. Поляки ж кажуть, вони не злякливих і навіть вугіллям готові з Україною поділитись. У нас є великі запаси вугілля, близько 10 мільйонів тонн. І я знаю, що у вас є проблеми з вугіллям. І я вважаю, що ми повинні цю тему обговорити. Просто майте на увазі, у вас нестача, а у нас надлишок. Росіяни кажуть про сувору зиму, але нас сувора зима не зупинить. Сьогодні відбувається спроба енергетичної блокади нашої країни. І, безумовно, це є спроба вплинути вже з рахунок енергетичних важелів на позицію не тільки нашої країни, але й позицію Європи. Але я думаю, що радість Росії щодо холодної
зими буде збалансована падінням цін на нафту, що явно радощі їм не приносить. Україна сподівається на спільні з європейцями дії не тільки на енергетичному, а й на усіх фронтах. Підтримка є і буде, запевняли керівники парламентів і спікера Турчинова, і президента Порошенка. Але від України очікують реформ. Оновлена в результаті виборів влада, запевняють і на Банковій, і на Грушевського, виконає обіцянки. The will of the Ukrainian people. Прагнення українців до незалежності – це головна і найкраща ваша зброя. Я сьогодні бачив з вікна автобуса людей, які йшли загорнуті в українські прапори. Це був яскравий знак солідарності. І наше завдання – це і є – дати чіткий сигнал людям. Ми цілком підтримуємо український народ. Ніхто не має права захоплювати вашу територію. На українські вибори європейці направлять свої місії спостерігачів, включно із парламентськими делегаціями. Питанням залишається, як голосуватимуть люди на Донеччині та Луганщині. Турчинов пояснив, вони зможуть проголосувати за межами контрольованих бойовиками територій. А після їх звільнення на округах Донецька, Луганська та у Криму проведуть довибори. Ірина Павленко, Ілля Шинкаренко, Спецкор 2+2. Це така наша українська. Медики, так само, як і солдати, щодня потрапляють під обстріли. Але навіть за таких обставин лікарі не припиняють роботу, рятуючи життя нашим бійцям. І ще тиждень тому обидва шпиталі працювали в прямому сенсі в полі, у безпосередній близькості до передової. І побачити їхню роботу журналістам було дуже складно. Нині ж один із призовних лазаретів тимчасово облаштовується в тилу. Десятки машин, наметів та обладнання. Військово-польовий шпиталь лише здається неповоротким. Але за будь-яких умов розгортається в повноцінний медичний заклад лише за одну годину. Тяжелий, крайній тяжелий, то в течение часу він отсюда евакуюється в воєнний госпіталь Дніпропетровськ. Стабільні больні в течение ближайших суток транспортуються в воєнний госпіталь. Сьогодні тут спокійно. Усіх поранених уже доправили до Дніпропетровська. Під наглядом медперсоналу залишилися тільки ті, у кого загострилися хронічні хвороби. Сказали, що гастрит. Можливо, там стреси трохи дали своє. Утім, спокій оманливий. Щойно смеркне, терористи починають обстрілювати українські позиції. І у військових медиків з'являється робота. Якщо раніше ми отримали більше осколочних ранень, скажімо так, артилерійського вогню, то зараз з'являються польові ранення. Цю територію військові очистили від лісу і прилаштували під вертолітний майданчик. Одночасно тут можуть сідати до 3 гелікоптерів. Найгарячіше, кажуть військові лікарі, тут було, коли йшли бої під Іловайськом. У той момент у шпиталі саме тривала чергова ротація, коли працювати приїхали незнайомі з військовою специфікою цивільні медики. У звичайному житті медсестра шкірвендиспансеру Олена Слісаренко каже, часу на призвичаєння не було. 3 дні підряд взагалі ми не знали, що таке сон. Ми могли спати тільки півчаса за ніч. Вертольотним транспортом плюс працювала наша санітарна рота, яка збирала там, було вивезено порядка 180 ранених. Вони вистояли, так само, як і вояки на передовій. Рятувати життя допомагало найсучасніше медичне обладнання, яке здебільшого привезли волонтери. У цих коробках черговий дарунок – 2 апарати штучної вентиляції легенів. Ми не потеряли ні одного больного, хоча привозили крайні тяжелих, практично в вагінальному стані. В операційних одночасно можуть проводити 12 операцій. Тут є рентген, реанімація і навіть стоматологія. Тутешній дантист – місцева знаменитість. Власник мережі клінік Олександр Обуховський фактично змусив військомат виписати йому повістку. Тут лікує безкоштовно, мало того, привіз обладнання. Я зараз один із найпрацюючих врачів в госпіталі. Все те ж саме, що й робили на гражданці. Тобто терапевтична допомога, депульпування, пломбіровка. Фотополімери. От недавно у нас з'явився фізіодиспенсер, ми можемо навіть імплантацію производити. За 4 місяці, відколи військові медики на передовій, вони урятували понад 3 тисячі життів. Але коли ухвалювали документи про учасників АТО, про них забули. Ми ставили перед урядом питання, що має бути відповідне рішення урядове, і це позиція президента, постанова уряду про надання статусу учасників АТО. Медикам. Мова йде про 300 людей, героїв, які так само, як наші хлопці, солдати, офіцери, несуть службу. Нам здається, що це має бути зроблено терміново. Тим часом самі військові медики, користуючись затишшям, надають допомогу місцевим жителям у найближчих селах. У деяких з них інших лікарів, окрім дільничного фельдшера, не бачили майже 10 років. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Спецкор 2+2. Це така наша українська. Стартував 5-й міжнародний тату-фест. Українські майстри відповідно творчого жанру, а ще поляки, білоруси, загалом понад 4 десятки спеціалістів розфарбування тіл з'їхалися сьогодні до міста Лева. Росіяни відвідати Львів не ризикнули. Організатори кажуть, північні сусіди
чомусь побоялися. Серед учасників фестивалю планують влаштувати аукціон. Майстри тату пропонуватимуть натільні малюнки. Охочі їх зробити торгуватимуться. Виторговані гроші скерують на потреби військових, зокрема для закупівлі теплого одягу для бійців. Не менш активно, стверджують організатори, кошти на потреби війська жертвують і пересічні відвідувачі фесту. Мода зараз іде патріотичне татуювання, це, як говориться, індивідуальне татуювання. Хтось собі з тризубами, з ластівками, з вишивками, це все комбінують. Щось індивідуальне, хочеться якусь частинку України. Якось, я бачу, з цього вже разу пішла патріотичність більше, така наша українська. Бої кулачні і не без присмаку патріотизму. У столиці сьогодні 7 сотень підлітків виборювали звання найкращих бійців рукопашної справи. Спортсменів прийшли підтримати військові та спецпризначенці. Самі ж учасники змагань жанру, а ще поляки, білоруси, загалом понад 4 десятки спеціалістів розфарбування тіл з'їхалися сьогодні до міста Лева. Росіяни відвідати Львів не ризикнули. Організатори кажуть, північні сусіди чомусь побоялися. Серед учасників фестивалю планують влаштувати аукціон. Майстри тату пропонуватимуть натільні малюнки. Охочі їх зробити торгуватимуться. Виторговані гроші скерують на потреби військових, зокрема для закупівлі теплого одягу для бійців. Не менш активно, стверджують організатори, кошти на потреби війська жертвують і пересічні відвідувачі фесту. Мода зараз іде патріотичне татуювання, це, як говориться, індивідуальне татуювання. Хтось собі з тризубами, з ластівками, з вишивками, це все комбінують. Щось індивідуальне, хочеться якусь частинку України. Якось, я бачу, з цього вже разу пішла патріотичність більше, така наша українська. Бої кулачні і не без присмаку патріотизму. У столиці сьогодні 7 сотень підлітків виборювали звання найкращих бійців рукопашної справи. Спортсменів прийшли підтримати військові та спецпризначенці. Самі ж учасники змагань на випередки запевняли Наталю Нагорну, що тренуються, бо хочуть бути достатньо сильними, аби мати змогу захищати вітчизну. У кімоно та під синьо-жовтими прапорами шестирічний Сеня сьогодні виконує особливу місію. Саме почесною ходою за його участі відкривається чемпіонат із рукопашного бою. Своїм завданням малюк пишається. Тому що я маленький, самосильний, ми українці, ми всі побідемо. Бойовий дух учасників змагань піднімає почесна варта. Рухаються під воїнів добра. Двійнята Аліна та Карина Чередниченків в хакі замість кімоно. Їхній бій більше схожий на танок. Він був присвячений ребятам, ті, що воюють в зоні АТО. Ну, це якби не танець, це показательне виступлення для наших ребят, щоб у них з'явився дух, щоб вони змогли побідити. Цей чемпіонат щорічний, але цього року він проходить під девізом «Зупинимо агресію». Кожен учасник, неважливо хлопчик це чи дівчинка, скільки йому чи її років, говорить про те, що коли виходить на татамі, думає про те, як буде боронити свою Україну. 30 патронів, 3 секунди магазина немає. Єві військові влаштували справжній майстер-клас. Дівчинка зізнається, цікавиться зброєю. Я хочу піти на фронт. Така наша українська. У лісовика герой фотографій спортсменів. Його діти засипають запитання. Відпустили одразу після сплатеними штрафу, ще двох одразу після затримання. Нагадаю, 14 українських футбольних уболівальників затримали в Білорусі напередодні після матчу нашої команди проти тамтешньої збірної. Офіційно їх звинуватили в нецензурній лайці та свастиці на одязі. За неофіційною версією, представникам влади не сподобалися кричалки, що лунали зі стадіону під час матчу. Українські ультраси співали зі своїми білоруськими товаришами «Слава Україні» та «Живе Білорусь». Ну і ясна річ, найпопулярніший цьогорічний хіт про «Ла-ла-ла». На тому крапка. З понеділка в цій студії працюватиме Руслан Єрмолюк. Усім мирних вихідних бажаю і до зустрічі у цій самій студії. Бережіться.